Меж зоозахисників понад 300 миколаївців пройшли головною вулицею міста на знак протесту проти евтаназії безпритульних тварин. Пані Світлана дуже любить тварин. Прийшла на акцію зі своєю собакою Бонею. Домашню улюбленицю знайшли на вулиці, побитою та хворою. Тому жінка, як ніхто інший, знає, як важко виживати безпритульним собакам. Вона була облита, як холодною водою, замерзла прямо в пленці, як кисель. А я була на роботі, дочь її принесла мені, я говорю, Альона, вона не доживе до утра. Поїхали в лікарню, Боню лечили довго. Ну от, пожалуйста, наша любимиця. На акцію зібралися як зоозахисники, так і просто небайдужі містяни. Серед них і діти. 13-річна Аліна також вирішила приєднатись до руху. Взяла з собою собаку. На шиї тваринка прикріпила табличку з гаслом. Со мною моя собака Каштанка, вона була рік назад була уличною. Ну, ми з мамою її пристроїли, і вона тепер з нами живе, як домашня. Вона була в нормальному состоянні, але її всі обіжали. Нагадаємо, цьогоріч у Миколаєві нарахували 4900 безпритульних собак. Нещодавно в міській раді постало питання про те, щоб внести зміни до програми поводження з собаками та котами, які передбачають застосування евтаназії до найбільш агресивних і хворих тварин. Це рішення обурило зоозахисників. Я вижу эту проблему как не проблему бездомных собак. У собак вообще нет проблем. Это проблема людей, человеческой безответственности. И пока мы эту проблему не решим, все остальные проблемы решаться не будут никогда. Это будут просто разговоры, выколачивание денег из бюджета и, соответственно, их отмывание. Зоозахисники с плакатами та гучними гаслами рушили до міськради. Которые создали люди, те проблемы, которые копились десятилетиями, а теперь в одночасье их хочет власть решить неправильно. Приєдналися до маршу і одесити. Голова громадської ради зоозахисників Одеси розповіла, звернулися по допомогу до президента України. Сподівається, що він вирішить долю миколаївських тварин. Величність нації визначається по тому, як в неї прийнято ставитися до тварин. Якщо ми претендуємо на націю європейської країни, ми маємо це, ми зобов'язані звернути увагу. І дуже велика помилка, коли відповідальність люди перекладають свою на плечі та на спини тварин. Зоозахисники Миколаєва стверджують, це не остання акція. Наступного разу планують зібратися 8 вересня. Сподіваються, що місцева влада все ж таки почує їх. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.